Друже, вітаю! На телеканалі «Лтава» час музичної молодіжної програми «Квадрат У». Залишайся з нами, слідкуємо за перебігом музичних новин Полтавщини разом! Музика має незбагненну силу. Вона здатна збільшувати самовпевненість, віру в краще та підіймати бойовий дух, зізнаються самі бійці. Тому так натхненно очікували колектив Полтавського симфонічного оркестру драматичного театру імені Гоголя у Слов'янську, в одному із місць дислокації українських військових. Разом з музикантами там побувала і кореспондент телеканалу «Лтава» Наталія Святцева. Вони гратимуть для українських бійців. Вдруге дивитимуться у їхні очі, спостерігатимуть за їхніми реакціями, даруватимуть музичне мистецтво як вдячність, як гордість за них, як благословіння від усієї української землі – піти і повернутися живими. Симфонічний оркестр Полтавського драматичного театру імені Гоголя у Слов'янську. Зараз знаходиться в центрі Слав'янська, тому і на фоні БТР. Тут база наших військових. Ну а ми другий концерт будемо давати в цій зоні. Зараз ми знаходимося в місті Слав'янськ. Дійсно, відсіль все починалося. Слава Богу, тут зараз ніхто не стріляє, але ви можете подивитись на цю розбиту техніку. І я зараз поспілкувався з бійцями. Вони сказали, що вони тут просто проживають, але їдуть туди за 100 кілометрів, беруть цю всю зброю, цю техніку і захищають нашу батьківщину. Що мистецтво, воно без кордонів. А якщо десь гори в Україні, то мистецтво повинно там бути перше. Тому що дух вселити по-справжньому можуть тільки такі артисти і такий колектив, в першу чергу, як наш славний симфонічний оркестр. Вони це можуть робити, вони це вміють. Патріотизм тягнеться до патріотизму. Якби просто був концерт на дворі, скажімо, зараз десь 15 градусів, то, мабуть, мої музиканти не відкрили б інструменти, тому що це небезпечно і для кларнетів, і для скрипок, і таке інше. Але в цій ситуації ніхто навіть нічого не сказав. От сідаємо і зараз будемо грати концерт. Маємо надію, що концерт сподобається, так як і минулого разу. Свій концерт на лінії фронту Полтавський симфонічний розпочинає арією Наталки Полтавки. Мистецтво на фоні випаленої, зруйнованої техніки. Картина, яка наштовхує на роздуми. Страшна картина. Нинішній концерт для вояків – подія. Навіть Бася відчуває – відбувається щось величне і незабутнє. Слухає.
Мастер одевается 28 мая на день пограничника. Поэтому наша пограничная собака такая. А як до неї ставляться в підрозділі бійці, решта? Ой, та всі її люблять. Кожен стремиться її к себе під одеяло забрати. Сподіваємось, ні. Я раніше говорила, сподіваємося, але навіть сьогодні мої колеги сказали мені, не кажи сподіваємося, кажи ми віримо, ми знаємо, ми впевнені, тому що ми віримо у вас, що ви повернетеся живими, здоровими і з перемогою, ви повернетеся всі і ми зустрінемося знову. Ми не кажемо вам прощавайте, ми кажемо до нових зустрічей, тому що вони неодмінно будуть. Ми любимо вас, ми працюємо заради вас, ви наш щит. Я особисто я хочу подякувати нашим воїнам, нашим солдатам, які захищають нас, захищають всю Україну. Низький уклін. Повертайтеся додому. Ми часто ходили в театр, не слухали, так сподобалося. Думаю, будемо ходити в театр, дивитися. Ця музика потрібна сьогодні, тут так, такі важкі потрібно, умови. Потрібно, так. Вона заряджає позитивною енергією. Дух подивує. До того, щоб ми йшли вперед і захищали свою державу. Дуже велике спасибо артистам за те, що вони сьогодні приїхали. Не побоялись, скажімо, приїхати сюди, виступили. І така музика, я думаю, всі, хто тут були, підняла у них бойовий дух і будемо служити далі. Все, зараз все потрібно. Все, зараз все нам потрібно. Зарядка для душі. А разом ми всі робимо одну справу для нашої держави. Привіт, хочу передати всім Вінниця, Крижополь, всім родним, близьким, друзям. Ми тут, ми воюємо за вас. Осінь у розпалі. Рок-марафон «Полтавський прорив» перетнув екватор. Адже прийшла пора півфіналів. Квадрат У слідкує за перегонами полтавських команд та вже знає, хто чим дихає. Та не будемо забігати наперед. До фіналу лишається кілька тижнів, а в тебе ще є час, щоб визначити свого фаворита. Може це хтось з них? Другий півфінал рок-марафону «Полтавський прорив» і ось тобі – картина, що кардинально відрізняється від картини попереднього змагання. По настрою, по музичному наповненню і навіть за географічними акцентами. Бо сьогодні у двобій вступають молоді «City Fires» в перекладі «Вогні міста» із Полтави та «Загартовані життям» із великим сподіванням привернути увагу завдяки своєму магнетизму, магнітне поле із Чутового. Побачимо, хто кого. Як вам сьогоднішній суперник? Чесно,
нещодавно про них дізналася, дійсно, коли вони вперше виступали тут. Цікава команда, цікаво вони грають саме, ну, мені здається, що це більше тяжить до класики рока. Це обіграно трішечки по-новому, це дуже цікаво звучить. Мені дуже подобається, що там вокалісти, а не вокалісти. Це цікаво звучить, особисто я як вокаліст також це ціную і дуже подобається. Сьогодні я пам'ятала таку деталь, що з'явився ще один член команди. Чи можна це розцінювати як те, що ти будеш відходити від того, що ти граєш на бас-гітарі одночасно з тим, що співаєш? Чесно сказати, потрошечку плануємо. Дійсно, сьогодні був перший такий пробний, ми боялися, але вирішили спробувати. І дійсно, мені здається, що якщо ми маємо серйозні наміри, то треба завжди показувати, що дійсно так воно є. Має певний шарм те, що вокалістка грає ще й на бас-гітарі. Це був ваш плюс, і це відзначали в тому числі і журі рок-марафону. Все-таки, чому і чи не боїшся? Дійсно були думки з приводу того, чи варто саме в цьому проєкті, оскільки ми продовжуємо участь, а не вперше беремо участь, так? Тобто змінюється дійсно ставлення, ми про це знали, але все ж таки вирішили ризикнути, оскільки ми будемо працювати в цьому напрямі, це 100%, це моє рішення, хлопці мене підтримали, тобто ми розвиваємося і хай люди, і наші глядачі, і тим більше журі бачать результати нашої роботи. Хто цей музикант, хто цей хлопець? Ти не представила глядачам? Я так гадаю, що багато хто був зацікавлений цією новою одиницею у вашій команді. Це Діма. Він прийшов до нас зовсім нещодавно. Він просив його не оголошувати. Ну, ось так і вийшло тобі ж. Чи має він музичну освіту і як швидко вивчив ваш матеріал? Те, що він швидко вивчає матеріал, це 100%, але чи музичну освіту має? Я знаю, що він орієнтується в усьому тому, що ми йому говоримо. Чесно, більше подобаються пісні, ну, принаймні сьогодні більше сподобались пісні, коли грав гітарист саме цей новий, а не як раніше було. Хто знає, можливо, це тільки сьогодні так було, але будемо сподіватися, що це піде на користь команді і вона отримає якийсь новий рівень, вийде на новий рівень. У вас є не одна патріотична пісня в репертуарі, і сьогодні прозвучало кілька пісень, скажімо так, на злобу дня. Що це були за пісні? По-перше, це ряд таких соціально-політичних пісень українською мовою. Це «Емігрант», це «Нам усім дорога», це пісня, яка була раніше останньою, «Зупиніть». І дійсно, коли ми вже зробили цю пісню, Україну почало штормити, ми зрозуміли, що ось воно, що саме, на жаль, ця пісня стає все більш актуальнішою, тому ми її зробили. Ще одна нова сьогодні була пісня «Мой брат». Вона навмисно написана російською мовою. Можливо, хто буде слухати текст, той зрозуміє, чому. Їхні
сьогодні виступ був непоганим, але недосконалим, я б так сказав. Спочатку не могли відлагодити звук, щоб звучав нормально. Потім, то як назло, у одного гітариста лопнула струна, потім у іншого розстроїлась. Якщо б це був сольний концерт, вже б тоді все, взрив концерту, і глядачі б пішли б незадоволені. А так, слава Богу, ну, з якимись технічними негараздами, але все ж таки відіграли. Ну і друге, що мене здивувало по формату домовленість, що кожна команда повинна виступати 50-55 хвилин, то команда City Fires, чомусь не повідомивши нас, виступала 30, максимум 35 хвилин. Ось таким непростим виявився виступ у півфіналі команди City Fires. Можна сказати, це була суцільна перевірка на витривалість та професіоналізм. Побачимо, що нам покажуть сьогодні музиканти із Чутового. Яким чином проходили ваші заняття? Скільки разів на тиждень? Чи, можливо, це щоденно? І по скільки годин? Останнім часом, оці останні дві неділі, буквально щоденно ми займалися. «Магнітне поле» – це взагалі відкриття цього проєкту «Полтавський прорив». Можливо, це для чутівців, звичайно, не відкриття. Давно їх, я думаю, там знають і люблять. А для Полтави, ну, це реально було відкриття. Чи був у них прорив, починаючи, ну, якщо брати відлік з першого виступу до цього, це вже був третій виступ волею жеребу певних обставин, те, що вони спочатку програли, але потім їм дали, надали другий шанс, вони там виграли і знову виступали. От тут важко сказати. Не скажу, що це був прорив, але, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що до першого свого виступу, можливо, деякий час гурт мало проводив репетиції. А зараз, коли вони взяли участь в проєкті, вони знову почали репетирувати, і от помітний їх якийсь прогрес. Не скажу, що це прорив, але певний прогрес він є. Сьогодні чи було приємно ще раз з'явитися перед публікою? Так, і як власне ця публіка відреагувала на вашу появу? Що помітили? Ну, нам завжди приємно працювати на публіці. Сьогодні публіка дуже гарна. Зізнавайтеся, в Чутово розказували, що будете виступати у Полтаві, і чи запрошували на концерт? Ну, де, знайомих, там, це... самих близьких, так, а так, зовсім так, ми не робили реклами там ніякої. Наскільки ви знаєте, рокери не люблять реклами. Як кажуть, рок завжди в андеграунді. Ми дуже ми любимо піаритись. Да, піаритись ми дуже не любимо, просто як круг знайомих. Ну, казали там, ну, їдемо в Полтаву виступати. А... місцеві, а, друзі, місцеві друзі полтавські, вони сьогодні прийшли, підтримали нас. Сьогодні хлопці виконали нову композицію, яка звучала вперше. Вони її декілька днів тому назад, як вони зазначили, написали. То скажу вам, що це дуже якісний трек, і він, ну, якщо порівнювати його з відомими і дуже відомими рок-гуртами, то, на мою думку, він
не те, що не поступався, бо і перевершував би багато чого. Наш товариш, він проживає в Макеївці, ну, таке становище в нас в країні. От, він нам написав цей текст, ми як рішили підтримати його, зробити його пісню. Ну, я думаю, у нас вийшло. Україна одна, Україна єдина. Дуже професійний соло-гітарист у цій команді, дуже професійний барабанщик, той, який ще й співає, а це дуже важко, ну, грати, ну, і чудово співає. От, тобто ще й клавішник. У них всі співають взагалі, ну, сьогодні троє з чотирьох співало, от, то команда прогресує явно. То хто ж піде сьогодні із рок-марафону із перемогою? Кому готуватися до найсерйознішої рок-битви – фінальної? Перемогу журі віддає магнітному полю. Що скажете, хлопці? У нас був достойний, як кажуть, суперник. Не очікували ми такого результату. Ну, дуже приємно. Які плани будуєте на найближчі кілька тижнів? Як будете проживати? Плани будуть такі самі, які були до цього. Будемо працювати настойчиво, так сказати, і продовжувати в тому дусі. Добре, тоді чекаємо вас уже в фіналі. Спасибі. Дуже дякуємо. Сьогоднішній півфінал був доволі непростим, тому що змагались дві достойні команди. Тут у журі був непростий вибір, тому що можна порівняти, що змагались молодість з досвідом. І все ж таки, на думку журі, переміг досвід. Команди, по суті, грали в одному стилі. Обидві команди грали музику 80-х років. Це хеві, харден хеві, хард-рок класичний. От. І отут перевага була, на мою думку, на боці магнітного поля через те, що вони грали музику, на якій реально виховані. Вони виростали разом з цією музикою. І тому, певно, у них це виглядало дещо гармонійніше. Ну і крім того, незважаючи на неабияку харизматичність фронт учасників City Fires і неповторна басистка, яка ж є вокалісткою, і надхаризматичний гітарист, який також є вокалістом. Але незважаючи на цю всю їх неповторність і харизматичність, я віддаю перевагу все-таки магнітному полю. Перш за все, певно, за професійність і якісно вищий рівень гри. Це все на сьогодні. Погодься, довкола багато прекрасного, аби любити життя. Будь відкритим і відвертим, будь вдячним і уважним, збережи своє обличчя і внутрішні надбання. І хай в цьому допоможе тобі твоя улюблена музика. Побачимось!